Судді, які розглядають резонансну справу вбитої бердичівлянки Юлії Козак, підтримали клопотання адвоката сім'ї потерпілих щодо повторної комісійної експертизи. Оскільки попередні висновки експертів, на думку сторони обвинувачення, не були об'єктивними. Повторна експертиза буде проводитись Головним бюро судово-медичної експертизи МОЗ України. Про терміни та умови дослідження, які попередньо надіслала установа, повідомила головуюча суддя на засіданні 2 вересня. Вони можуть провести експертизу протягом тривалого часу, зазначили його в межах 2 років. Необхідно надати також матеріали, які перебувають в обласному бюро Житомирського, обласному бюро судово-медичної експертизи. Це гістологічний матеріал, який є на зберігання. Ми уточнили, він ще на даний час зберігається в експертизі, хоча подія мала місце в січні 2018 року. Крім того, вони просять надати певні висновки експертів. Натомість один із прокурорів та адвокат сторони обвинувачення наголосили на необхідності прискорити строки проведення експертизи та звернутися з окремим листом до Київського бюро. На сьогоднішній день ми прекрасно розуміємо, що оскільки це експертна установа, яка знаходиться в місті Києві, вона проводить багато подібних експертиз і дійсно там є певна черга, але я через те і наполягаю на тому, щоб на сьогоднішній день є така практика, коли суд звертається з відповідним листом про прискорення, в якому обґрунтовує необхідність, як в нашому випадку, у зв'язку з складністю даного провадження і у зв'язку з тим, що тривалий час вже слухається в суді дане провадження, і у зв'язку з тим, що без даної експертизи, без висновку відповідної даної комісійної експертизи ми не зможемо далі рухатися в даному провадженні. Якщо особа перебуває під вартою, оскільки дуже багато справ складних по 115, ми знаємо, слухається по 7, по 10 років, і особа вже на той час не перебуває під вартою, то першочергово досліджуються і проводяться експертизи саме по тих справах, де особа дійсно на даний час перебуває під вартою. Тому я просив би суд зауважити про те, що нам необхідно терміново, поза тими строками у 2 роки, це нереальний строк для проведення експертизи, особа не може перебувати такий строк під вартою. Судді, порадившись на місці, підтримали озвучену пропозицію. Сьогодні також продовжили запобіжний захід обвинувачуваним. Світлані Костовецькій – цілодобовий домашній арешт, Святославу Козаку – тримання під вартою. Наступне засідання по цій справі відбудеться 1 листопада.